Я жодним чином не входжу в жодну фракцію і ніколи не входив абсолютно. У мене є азовці, у мене є молодь, націоналісти, і я висловлюю, ну, хіба що їх думку, сподіваюся. Жодним чином не сучасних, тим більше політичних сил. Я поки що, ну, в основному всі сили вкладаю в розвиток полку, ну, в першу чергу Азов, а інших підрозділів, наскільки можливо курувати, я курирую і допомагаю їм. Тобто я зараз бачу свою роль як людина, яка буде підвищувати боєздатність хоча б частини українських військ. Хоча б частини. Чим більше влада буде розуміти, що Україна не проти миру, Україна за мир, але не за такий мир, за будь-яку ціну, то тим більше влада буде дослуховуватися і міняти своє ставлення, в тому числі в переговорному процесі. Та ситуація, яку ми зараз отримуємо в результаті цих виборів, це фактичне повернення до влади поки що місцевої. П'ятої колони в Одесі, Харкові, на Донеччині, Луганщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі. Будь-де в цих регіонах буде повернення старої проросійської п'ятої колони під різними виглядами. Або в списках деяких так званих проукраїнських партіях, або в відверто проросійських наших краях, опозиційних блоках і тому подібних партійках. І з цим треба боротися. Ну, ясно, що влада з цим боротися не збирається. Тому це справа в першу чергу українців. Боротьба за душу українського народу, населення на Сході. Тому що влада нічого не зробила для того, щоб змінити ставлення Сходу за півтора роки війни.